завдяки, де вже розпочались роботи. Зараз на 87% повністю село розміновано. Там буде школа, зараз там працюємо, роботи тривають, розчищають. Можливо, пройти на площадку. А де ви плануєте центр села робити? Тут. Це площа, так. От тут буде сільрада, буде клуб з ЦНАПом, з усіма, і школа з дитсадочком. Взагалі 5 соціальних об'єктів. 96% розбитих села. Тобто тут села взагалі немає. Електрику вернули чи ні? Електрику, так. Ще два трасами. На сьогоднішній день по всій території України проблем з термінами розмінування немає. Ми встигаємо і під електрики, і під зачків, і тут по території. Машини розмінування. Треба робити свою якби, логістику, вже обслуговування їх і так далі. Була наша школа. Тут була школа. Да, ну, просто тут була така куча, така, от, якщо Олександр Миколаївич коли приїжджав, тут ще було просто розвалено. То от уже майданчик звільнило. Добрий день ще раз. Добрий день. Добрий день. А ви ж місцеві? Да. Ну, ми з Кисилівки. Да. І що, торгівля йде, люди приходять? Вертаються люди потихеньку, звісно, треба розширяти. Відчувається, що да? Відчувається, що вже веселіше. Звісно. А як же? Що люди кажуть, на що жаліються, які ключові проблеми, що люди можуть сказати? Люди їдуть додому, а нема ніде нічого розбито. Ми все, там зараз почнемо. Оцього ж люди і ждуть, все, це щоб почалося вже строїтельство. Хоч що-небудь, щоб побути у себе вдома, розумієте? Да. В чергу нам потрібна перемога. Да. Перемога. Да. Вигоніть їх уже. Вона була вчора. Літало, нічого не бахало. Да, щоб люди спокійно собі вже почали роботу. Глаза бояться, руки роблять. Це встроїться. Гарної торгівлі. Дякую. Слава Україні. Героям слава. От, оце поле. От оце, оце воно от, взагалі. І там ви... якась це, що таке? Та... Пройдемося туди підійдемо, бо тут пише, вон приватна територія. Я так розумію, це все підприємство. А тут круто місце. І пригород тут краще, ніж будь-який. Тому що тут і межує на зразу виїзд на розв'язку і на Миколаїв. Багнюка. То там взагалі, там де дома, точно так же біля будинків, слой мулу. А тут десь води було. Тільки лодки ми пересували. Да, да. Це вона от вчора вже кразами їхала. Якщо туди далі, то там реально ну, треба чистити, треба обрізати, треба комунальщики, треба налагоджувати інфраструктуру, щоб запускати життя. Ну, з областей же люди під'їжджають. Під'їжджають з областей, так. Тобто ну, розпорядження працює, зараз області всі мають надати транспорт, мають надати людей. Всі приїжджаємо, починаємо чистити. Ну, то ми бачили транспорт, вже їхній, він приїжджає справа зліва. Чого так. Недостатньо, ми підкріпляємо з ДСНС і технікою, і людьми. Якщо хтось не встигає прибути з регіонів, треба ще якийсь тиждень, щоб ну, адаптувалися, зрозуміли. Ну, є в цьому проблема з координацією роботи. Зараз визначили керівників груп спільно з головою ВЦА. От, ну, відпрацьовуємо. О, на площі, звідки ми заїжджали, перед мостом, було 3 метри води. Здоров'я, здоров'я. 194 людини сьогодні планується і 60 техніків. Якщо побачите по карті, от флажки, де працюють люди. Приблизно по всій території Дніпра, в кожній громаді у нас є. Тобто в кожній громаді, де було підтоплення, зараз працюють розрахунки і ДСНС. Саме головне, щоб була можливість зараз от проїхати, тому що там у нас ще проїзд не зовсім доступний. От зараз техніка пішла, подивимося, як вона проїде. Якщо доступ є, то проблем не буде. Ми заїжджаємо, прибираємо зразу всі території. По острову ситуація, я розумію, зараз відносно легше, тому що ні в тих мастил не лишилось, ні мастильних плям, ні мін не дало. Є. Тут ми працюємо, тут є підприємство, яке з бочками там вели і так далі. Екологи працюють.
по розмінуванню по острову? Проблем немає. Вийшли розрахунок зайшов перший навіть після входу води. Зараз займаємось перевіркою території. Нічого. Ну, що могло приплити, так. Багато муляки, ну, потрібно більше уваги буде дивитися. Доброго. Ми приймаємо і хворих, і також після терористичного акту ми відкрили свої двері і для евакуйованих осіб. Дозволите до вас? Так, якщо можна. Звідки ви? З острова чи ні? Острова. Як тягали. Карабінна площа. Вже вода сходить. Ми сьогодні їздили, дивилися. Вже думаю, що скоро відновимо світло і воду. Дай Бог, дай Бог. Чим? А газу ще немає до острова? Газу ще немає. Спочатку, зараз почистять все, прибирають сміття. Я думаю, там до тижня голова обіцяє, що світло відновлять. Каналізацію, газ. Далі вже наступний крок. Яка допомога треба, щоб відчути, що треба допомогти зараз, ну, в цей час вам? Ну, я не знаю, ви ж теж спілкуєтесь з сусідами своїми. Там, крім того, що електрика, вода. Ми зараз робимо програму з точки зору ремонтів. Тобто буде, у нас є відновлення, програма через Дію. Дуже швидко, там, до 200 тисяч гривень на ремонт будинку ми будемо виділяти вже з липня місяця, там, починаючи. Тут для Херсона ми робимо, що можна буде просто в письмовій формі заповнювати. От буквально там сьогодні, на слідуючий тиждень всі ці речі повиділяємо. З точки зору грошей на ремонти. Як вам тут? Як вас гостять? Нас хорошо. Дуже добре. Дуже добре. Все, бажаю вам всім разом перемоги. Слава Україні! Героям слава!